Ну, закономірне питання, навіщо ми це все вводимо, навіщо нам такі страхітливі формули? Значить, дивіться, ще декілька термінів, які я чомусь навів у першій частині. Значить, порядок еліптичної кривої – це просто кількість її точок разом із точкою на нескінченності. Відповідно, для кожної точки можна також ввести поняття порядку. Ну, тому що це нас абелова група. Все таке. Значить, порядок точки. Значить, це таке мінімальне число L. Що ось такий вираз, який природньо читати як P плюс P плюс P плюс P плюс P. І так робимо n разів. Ну, він дорівнює точці на нескінченність. На відміну від мультиплікативних груп скінченних полів, які є циклічними структурами, у вас у кожному полі є генератор, який генерує усі нульові елементи своїми степенями. У еліптичних кривих ситуація не така. Групи точок не утворюють циклічну групу. От. Вона розпадається щонайменше на добуток двох циклічних груп. Але якщо правильно побудувати криву, можна знайти таку точку, у якій цей порядок буде дуже великий. От ті, які в нашому стандарті використовуються, там точки порядку, який чи в два рази менше за розмір самої кривої, чи в чотири рази менше. Ну, це багато. От. І ми можемо ввести, ну, по аналогії з цим виразом, так, операцію множення точки на число. Скалярний добуток такий собі, так? Точка Q є результатом множення точки P на натуральне або ціле невід'ємне число K, краще так. Ну, якщо це буде P плюс P плюс P плюс P, K разів. Ну, з окремим уточненням, що якщо ви 0 помножите на P, ну, ви одержите точку на нескінченності. Так от, є задача. Є у вас точка P, є у вас точка Q. Відомо, що Q – це K помножено на P. Знайдіть K. І виявляється, що для цієї задачі не існує, взагалі кажучи, жодного на даний час ефективного розв'язку. Є лише оптимізовані форми перебору. Тобто можна там це число K розбити на дві частини, шукати ці частини паралельно, десь там шукати збіг. От. Але ну, складність буде, ну, от якщо у вас точка порядку n, то найкращий алгоритм, який зараз шукає те число k, він має складність в середньому щось на кшталт корінь з πn навпіл кроків. Тобто якщо в нас точка порядку n, де n дорівнює 2 в степені 191, ну, алгоритм десь 2 в 95 степені кроків робить. Це забагато. Все, що більше за 2,8, це забагато. Воно не піддається обчисленню. От. Аналогом цієї задачі, ну, власне, це так звана задача дискретного логарифмування. Да, у числах воно виглядало так. Є у вас просте число P, є A в загальному випадку генератор, в уточненому просто якесь число дуже великого порядку. І треба знайти X за Y, A і P. Так. У еліптичних кривих, відповідно, у вас Q – це K помножене на P. Порядок точки P – N – зазвичай велике просте число. От. І треба за Q, P, N і рівнянням кривої знайти власне число K. От. Для чисел існують
більш-менш ефективно, як більш-менш. Насправді вони не ефективні, але для маленьких чисел, довжини щось на кшталт 1.5 кілобіти, вона дозволяє знаходити. Так, ні, 1.5 кілобіти, це я загнув. 500 біт вже потужно, тут вже дозволяє. На 700 бітів там вже десь на межі наших сучасних обчислювальних потужностей. От. Значить, алгоритми, які розв'язують задачу дискретного алгоритмування тут, вони відштовхуються від поняття простого числа. У множині натуральних чисел є окрема особлива зона, це прості числа. От. І в них є, окрім мультиплікативних властивостей, ще й адитивні. От відштовхуючись від цього, ці алгоритми дозволяють пришвидшити перебір. Чому пришвидшити? Асимптотично. Тобто це не в рази, це на порядок. У групі точок еліптичної кривої жодного аналогу поняття простого числа, тобто якоїсь простої точки, її нема. Тому тут працюють лише переборні алгоритми. Ну і там відповідність приблизно така. От алгоритм, який буде розв'язувати цю задачу там приблизно для чисел довжини 1000 бітів, от таку ж ефективність буде мати алгоритм, який розв'язує цю задачу для довжини 163 біти. Оцього числа n. От. Ну, 10 разів менше. Тобто складність зламу буде такою самою, а усі операції над векторами в 10 разів коротше. Воно швидше працює просто. От. Навіть не дивлячись на те, що самі операції, вони складніші за конструкцію. Тобто виграли в 10 порядків, програли в 3 рази, тому що у вас більш складні операції, виграш суттєво все. От. Ну, от, власне, з середини 90-х років почали реалізовуватись вже стандарти на основі еліптичних кривих у асиметричній криптографії. І, от, власне, у 2002-му в Україні вступив в дію стандарт цифрового підпису на основі еліптичних кривих. От. І зараз ми вам це все розповідаємо, щоб наступного року, коли у вас буде асиметрична криптографія, ви не робили ось так, коли вам починають розповідати, що таке еліптичні криві. От. Ну, самі бачите, воно не так, що дитячий мозок вкладається. Так? Ці формули, вони задовгі з наших... Боже, як звідимо українською? Звивини, так? Ось. Так, ну добре. Зрозуміло? А порядок точки P може бути, ну, не бути? Ну, тобто, на скінченність? Ні. Нас скінченні, нас сама. Ми використовуємо скінченні поля, відповідно, в тебе криві скінченного порядку, там скінченна кількість точок. Тому порядок в неї буде завжди скінченним числом. Причому це буде дільник розміру групи. Ну, теорема Лагранжа, яку ти не вивчав, але вона є. Ось. Так.